вчора до нас звернулися родини Небесної Сотні про те, щоб ми вжили всіх заходів, парламентських і непарламентських, для того, щоб зупинити наступ антимайдану і не дати можливість призначати тих, хто буде переслідувати героїв Майдану, не дати можливості заговорити і зупинити розслідування цих справ, ми маємо діяти рішуче. Я обіцяю, що Європейська Солідарність і без цього звернення діяла би ефективно, але на сьогоднішній день можу наголосити і пообіцяти, ми будемо робити все можливе. І я закликаю інші політичні сили об'єднатися опозиції і продемонструвати, що ми не дозволимо реваншу